Добрий день! Сьогодні я хочу продемонструвати вам маленький комплекс завдань, які ви можете повторювати вдома. Це буде інтервальне тренування з використанням елементів з брейкдансу. Ми будемо використовувати два елементи з футворку. Це six-step та kick-out. Отже, яка задача в нас? Ми будемо робити 20 секунд елементу з максимальною швидкістю, а потім відпочивати 20 секунд, міняти на інший елемент і так повторювати 8 циклів, 8 разів. Тобто ми зробимо 4 рази six-step по 20 секунд і 4 рази kick-out по 20 секунд. Поїхали, я продемонструю. Почнемо з six-step. Тепер ми міняємо елемент і будемо робити кік-аут. Не забуваємо про те, що треба як слід розім'ятися перед виконанням цього завдання. На цьому все. Кожен з елементів треба повторити по 4 рази. Побачимось на наступного разу.